У Мельбурні встановлений новий рекорд із запливу на дистанцію 4 по 50 метрів серед бабусь. Учасницям змагань разом 360 років. Усі вони займаються в одному клубі із плавання – АУСІ. Після акуратного входження у воду заплив почала 97-річна Кларіс Артіс. Свої 50 метрів вона подолала на спині. Потім у бій вступила 90-річна Труді Буллівант, яка також пливла на спині. Потім естафету перехопила Ненсі Айрес, їй 89. Ну а останньою стала наймолодша учасниця Хазель Джилбі, якій усього 84 роки. Рекорд літніх пловчих – 5 хвилин 45 секунд. На заплив зібралося подивитися близько 200 глядачів. Вони відреагували на досягнення бабусь бурхливими оплесками. Дуже приємно було чути, як аплодують глядачі. Усе-таки ми ще не такі старі. Ну і звісно ж, який рекорд без медалей. Схоже, що олімпійському духу вік насправді не завада.